Давайте ми схилимо голови перед Словом, яке буде перед нами, помолимось. Господь, ми дуже дякуємо, що сьогодні ми присутні в Твоїй церкві і можемо відчувати Твою присутність в нашому житті, в наших серцях. Ми дуже вдячні Тобі за Твоє слово, яке є сильне, діюче. Боже, ми дуже вдячні Тобі за те, що ми можемо чути це Слово Боже, і нехай сьогодні воно сіється в нас. І нехай воно здійснює ту роботу, заради якої ти сьогодні його посилаєш в твою церкву. Змінюй нас, Боже. Боже, нехай сьогодні відбудеться воля Твоя на цьому місці, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте ми для початку посміхнемося один одному. Це завжди так. Атмосферу розряджує, знаєте. і... Додає трохи тепла. Я вірю, що фізики ще це, це не доказали, але посмішка, вона генерує якесь тепло, мені здається. Е, я сьогодні хочу проповідувати про те, як ми можемо подолати самі. Або допомогти більше, навіть про те, як допомогти подолати якісь кризові моменти в житті людей, які нас оточують, і не я сьогодні буду говорити не просто про якісь моменти, знаєте, такі побутові складнощі, які всі ми проходимо, не просто про моменти, які, з якими ми стикаємося щоденно, а про моменти, якісь потрясіння нашого життя. Зараз, особливо під час війни, знаєте, ми все більше, всі все частіше стикаємося або самі, або стикаємось з людьми, які переживають потрясіння, пов'язані там з втратою рідних або близьких, пов'язані з втратою майна, пов'язані з тим, що вони вимушені покинути свої домівки, жити десь не в своєму домі. Також можливо це. Криза або якесь потрясіння, воно пов'язане, знаєте, зі станом здоров'я, який погіршився, або з родинними відносинами, які погіршилися, і дуже важко з цим жити. Знаєте, І в такі моменти є такий вираз. Я думаю, що всі ми його і застосовували, і переживали подібне в своєму житті, коли земля тікає з під ніг. Я думаю, що ви чули це, і, можливо, хтось з вас скоріше за все відчував, коли земля тікає з під ніг. І моя проповідь, вона сьогодні так і називається, коли земля тікає з під ніг. І знаєте, в ці моменти дуже важливо, щоб ми були опорою один для одного, тому що не завжди ми будемо сильні, не завжди в нас буде виходить самим, самим подолати якісь. Такі моменти свого життя, і тому в такі моменти ми потрібні один одному. Ми потрібні як церква один одному. Я впевнений. Знаєте, що окрім того, що церква створена для поклоніння Богом, вона створена для підтримки один одного. І я думаю, що кожен з вас може сказати, що ви проходили в певні моменти свого життя таку підтримку саме зі сторони церкви, зі сторони братів та сестер, які. Просто були поряд з вами в якісь кризові моменти. І знаєте, тут важливо, коли ми хочемо допомогти людині або хочемо допомогти собі. Перше правило в допомозі, от яке, як ви думаєте, яке перше правило, можливо, хтось знає. Не нашкодити. Перше правило, щоб допомогти, треба не нашкодити. Тому що можна, знаєте, намагаючись допомогти, зробити ще гірше. Начебто ти хотів зробити добро, начебто ти хотів допомогти людині або допомогти собі, а зробив ще гірше. І знаєте, сьогодні я хочу проповідувати з одного псалма, який Бог показав мені, знаєте, як певну таку, ну не знаю, інструкцію для дій в певні кризові моменти. Взагалі, знаєте, псалми. Я вже ні не від одної людини чув, що саме під час війни псалми стали якось ближче до серця, тому що в них дуже багато почуттів висловлює Давид. Через них дуже багато він виливає і таких почуттів, знаєте, негативних, можливо, гніву якогось на ворогів, які повстали на нього, і це дуже близько до нас зараз. І знаєте, Бог. От відкрив мені через один псалом таку певну алгоритм дій, як послужити людям в моменти якихось втрат, або моменти якоїсь кризи. І дуже багато псалмів Давид починає саме з якоїсь проблеми. Ви помічали, що дуже багато псалмів вони починаються або з прославлення Бога, або з якоїсь проблеми. Давид описує вороги, повстали. Там і то-то, то-то зі мною відбувається, він описує свої почуття з приводу цього, і потім він вже там е, дає якийсь інструмент, як він з цим справляється. І от я зачитаю початок цього псалма. Це 10-й псалом в інших перекладах, або 10-й, або 11-й він може бути. Дивіться, написано так: з першого вірша. Я надіюсь на Господа. Як же кажете ви до моєї душі, відлітайте на гору свою, немов птах, бо ось нечестиві натягують лука, міцно ставлять стрілу свою на тятіву, щоб у темряві до простосердих стріляти? І ось знову Давида писує якийсь момент, в який є якась небезпека, якісь люди. Які є нечестивими в очах Божих, вони натягують, написано, натягують лук, тобто готують зброю, щоб атакувати праведного, щоб, щоб нанести якийсь урон душі або життю праведної людини. І далі Давид про продовжує таким запитанням. Третій вірш. Ми сьогодні прям пройдемо, і знаєте, як Міні-розбір слова такий буде. Третій вірш з цього ж псалма, Давід знову описує цей момент загрози і задає запитання, коли зруйнуються основи, що може зробити праведний? Він задає доволі серйозне запитання. Він каже, що не просто коли немає настрою. Не просто про побутові якісь моменти. Давид задає серйозне запитання, коли зруйнуються основи, коли зруйнується і похитнеться все, на чому ти будував своє життя. Коли зруйнується і похитнеться все, на що ти складав надію, на що ти, що ти вважав непохитним. Що робити тоді? Що робити в такі моменти, і як допомогти? Можливо, людині, які, яка є поряд з вами, коли основи її життя все, на чому вона будувала, все, в чому вона мала свою надію, що робити, як допомогти такій людині. І ось я сьогодні хочу дати з цього псалма три такі поради, які дає Давид. І перша, вона звучить так: скинь все до базових налаштувань. Дивіться, що пише Давид одразу після того, як задає це питання, коли зруйнуються основи, що зробить праведний. Одразу наступний вірш він пише: Господь у своєму святому храмі, Господь його престол на небі, очі його бачать, його повіки спостерігають за людськими дітьми. Я коли Перший раз прочитав це, я не міг зрозуміти, як ці два вірша пов'язані. Давид, який так вміло і так часто описує свої почуття. Так вміло описує своє відношення до якоїсь події, яка відбувається в його житті. Навіть до ворогів, я вже казав, він описує якісь гнівні почуття. А тут він каже. Задає серйозне запитання, коли зруйнується основи, що робити? І в наступному вірші каже: Господь в своєму храмі, Господь на небесах. Мені би хотілося задати Давиду одне запитання. Де в цьому вірші вихід з ситуації, яку я переживаю, або переживає людина, яка знаходиться зі мною поруч? Де рецепт подолання цієї кризи? Де інструкція? Я знаю. Він каже абсолютно якісь зрозумілі базові речі як для християнина, як для віруючої людини. Він каже: Господь в своєму храмі, Господь на небесах, Він все бачить. Дуже все просто здавалось б. Але як це мені допоможе в момент, коли мені важко? Або як це допоможе людині, якій зараз дуже важко, і якій я хочу просто послужити зараз? Як ці прості слова можуть стати інструкцією до дій, що мені робити буквально, коли я знаю, що людина переживає якесь горе, яке знаходиться поруч зі мною? Знаєте, справа в тому, що коли людина переживає якусь глибоку відчуття втрати або якоїсь потрясіння в своєму житті, всі, всі почуття людини на якийсь момент вони заблоковуються. Людина не здатна відчувати, людина не здатна висловити свої почуття, людина на певний час, і це захисний. Захисна реакція нашого, на нашого мозку, нашого тіла дуже часто буває так, що людина, навіть зазнаючи якісь фізичних травм, коли у неї питають, і це пов'язано або з якоюсь аварією, або. Зараз ці жахливі події, коли попадають в дома, руйнуються дома. У людини начебто є фізична травма, а їй задають питання, і вона, вона не відчуває болю. Їй, її питають: тобі боляче, а людина не може відповісти, боляче чи не боляче. Вона просто не розуміє зараз, боляче їй чи не боляче. І знаєте, який інструмент? І я от побачив в цьому псалмі цей певний інструмент. Який інструмент повернення людини в реальність. Їй задають прості базові запитання, який номер твоєї квартири, який номер твого будинку, як звати твою, твою доньку або як звати навіть твою улюблену собаку. Тобто прості запитання, які не потребують складних якихось е розмірковань. людину до почуття, до нормальних почуттів повертають. Простими ствердженнями, простими запитаннями або ствердженнями. Тебе звуть так, ти живеш в такому домі, називай, що ти бачиш перед собою. Ти бачиш номер будинку, називай зараз номер будинку, і людина людина повертається до вже оцінки своїх почуттів. Вона. На перший, в перший момент якоїсь кризи, яку, яку вона переживає, вона не спроможна оцінити свої почуття. Вона не спроможна висловити свої почуття. Горе, біль, якийсь розпач, вона просто не може. Її, її почуття заблоковані. І знаєте, можна спитати, до чого тут цей псалом? Дивіться. В моменти, Сильних потрясінь ми люди так влаштовані, що ми Бога дуже часто теж сприймаємо через почуття. Ми відчуваємо якесь тепло зі сторони Бога, коли ми молимось. Ми відчуваємо якусь надію, ми відчуваємо, ми щось відчуваємо. Але коли людина знаходиться в стані глибокого потрясіння, вона може нічого не відчувати. І тут важливо, якщо ми хочемо послужити людині, повернути її до цих базових налаштувань, Господь в своєму храмі, і тому сьогодні ми йдемо до церкви. І тут важливо уникнути оцінки або якісь налаштувань до відчуттів або почуттів людини і не говорити: підем, ти будеш відчувати те і те. Людина, можливо, не буде нічого відчувати, але в цей момент їй просто необхідно бути в домі Божому. Тому що Бог буде працювати з її серцем. Нам дуже важливо зрозуміти. Що іноді буде так, що в важкі моменти нашого життя або в важкі моменти людей, яким ми служимо, їм просто потрібно, нам просто потрібно взяти їх за руку і просто привести їх до Дому Божого. Бог буде працювати з їхніми серцями. Бог буде очищати їхнє серце. Можливо, це буде якийсь процес. Можливо, це відбудеться не відразу. Можливо, не відразу людина відчує тепло. Можливо, не відразу людина відчує полегшення. Але це базове налаштування. Бог в своєму храмі, Бог на небесах. І тому сьогодні я йду до церкви. І тому сьогодні мені потрібно бути в його присутності. І тому сьогодні я хочу взяти за руку людину, яка. Переживає якийсь біль і привезти її в дім Божий, не коментуючи, не, да, не даючи ніяких налаштувань, що має відбутися, що вона має відчути. Просто пішли зі мною до церкви. Я хочу, щоб ти побув або побула в присутності Божій. І знаєте, я хочу, щоб ми згадали ще трошки історію багатостраждального Йова людини. Яка пережила дуже багато втрат, людина, яку ми дуже часто згадуємо як приклад віри, як приклад такої стійкості перед лицем Божим. І дивіться, коли Йов все втратив, ніхто не міг пояснити, чому це з ним відбулося. Певний час навіть мовчав Бог. Друзі, ми згадаємо їх трошки пізніше. Ніхто не міг пояснити, чому це відбувається з Йовом. І Йов в певний момент каже такі слова, 19 розділ. 25-26 вірш. Однак я знаю, що мій відкупитель живий. І він останнього дня підніме мене з пороху, навіть тоді, коли ця моя шкіра розпадається, я в своєму тілі. Побачу Бога. Що каже Йов? Я вірю, я бачу, я відчуваю, я просто знаю. В якийсь момент. Нам допоможе протриматись якийсь певний час до того моменту, поки почуття не будуть розблоковані, до того моменту, поки ми знову не повернемось до цих, до, до цих відносин. До цього моменту нам допоможуть просто знання, базові знання. Я знаю, Бог є, Він бачить мене, і він неодмінно мені допоможе. Можливо, я цього зараз не відчуваю. Послухайте. Можливо, зараз я чого не бачу, але я точно знаю. Ось чому так важливо, коли в нас відносно все добре, поглиблюватись в відносини з Богом. Ось чому так важливо, коли в нас все добре, поглиблюватись у вивчення Біблії, коли настають певні моменти випробувань, щоб ми просто могли повернутися до знань. Можливо, я не бачу, але я точно. Знаю. У вас бували моменти, коли ви, навіть приходячи в церкву, нічого не відчували? У кого були такі моменти? моменти? Можна Я думаю, слава Богу, думаю, що я не один, а то я думаю, зараз один підніму руку. Знаєте, у мене був такий момент, у мене було декілька таких моментів. Можливо, те, про що я згадаю, воно не таке, не таке вагоме, як переживаєте ви, але для мене це був один з таких найкризовіших моментів взагалі мого ходження перед Богом. Багато років тому, десь років 10, можливо, мені призначили там одне лікування, і мені потрібно було там декілька місяців звикати до певних препаратів. Який мені призначив, я вам скажу чесно, що це фізично і емоційно був один з найскладніших етапів мого взагалі життя. Я не міг, дуже часто я не міг просто піднятися. І дуже часто в мене була, знаєте, така спокуса, може сьогодні нікуди не піти, бо мені настільки важко навіть іти. Мені на сті... Мене не було ні машини, ні, ну я їздив на маршрутці в церкву. І мені іноді було, знаєте, я піднімався і просто по стінці. Мене десь дружина притримувала, притримувала, і ми так доїжджали до церкви. Я ставав, е... тримався за лавочку. Чесно, я вам скажу, я нічого не відчував. Мене не було сил не молитись. Не співати, але в мене були сили прийти до церкви і очікувати, коли Бог почне мене відновлювати. Послухайте, іноді просто потрібно почекати, прийти, коли Бог почне тебе відновлювати. До речі, не знаю, пам'ятаю пастор Таня, вона мені тоді казала: тоді казала ти знаєш, оце твоє слово надо воно дає тобі сили жити. Коли ти йдеш. І ти точно знаєш, Бог в цьому храмі, і Бог він мене відновить. І знаєте, дуже часто так буває, що ми настільки вимогливі в почуттях до себе або до людей, ми вимагаємо відчувати те, що ми відчували, коли, коли нам було добре. Ну давайте бути, бути чесними. Наші почуття, коли нам добре, і коли нам погано, вони дуже відрізняються. Наш настрій дуже відрізняється. У вас, коли болить зуб, у вас настрій як? Трошки відрізняється від того, коли не болить. так? І знаєте, іноді ми дуже вимогливі або до себе, або до людей. Ну що ти не відчуваєш, як Бог сьогодні був присутній на цьому місці? Але якщо людина переживає дуже глибокі зараз якісь скорботні почуття, вона може цього не відчувати. І знаєте, що відбувається тоді? Ми заганяємо або себе, або людину в стан провини. Ну як ти не відчуваєш? Ну як ти не відчуваєш? І ти собі кажеш, ну як ти не відчуваєш? Ти ж відчував до цього? Ми іноді буває слово Боже, до цього. Все можу. Все можу. Я все можу. Це дуже гарне слово. Дай амінь. Але ви знаєте, що дуже гарне слово може бути сказано дуже невчасно. Знаєте, про що я подумав? Коли ми іноді говоримо, все можу, але ти знаєш, що не можеш, і Бог знає, що не можеш. То кому ти це говориш? Може варто прийти до Бога і сказати: Господь, я сьогодні безсилий. Я просто не можу. У мене немає ніяких почуттів. У мене немає ніяких відчуттів. Я просто хочу прийти в твою присутність, ціли моє серце. Зміни моє серце, зміни мої відносини з тобою. І знаєте, про це я хочу сказати в наступному пункті: перестань себе з'їдати. Перестань себе з'їдати. Це дуже важливо засвоїти, тому що, знаєте. Важкі якісь переживання, втрати або е, якісь важкі моменти, які ми проходимо в сімейних відносинах, е, в будь-яких е, будь частинах свого життя вони дуже часто супроводжуються е, відчуттям провини. Знаєте, коли у людини щось не виходить, ти поганий батько, тому твої діти такі, ти погана мати. Ти погана дружина. Д'явол, це дуже тонко використовує це відчуття провини. Ти поганий служитель, ти поганий працівник, ти поганий, ти поганий. І знаєте, це відчуття провини, воно може ставати ще більшим, більшим і більшим. І знаєте, в, у євреїв є така традиція, коли в. В сім'ї, в родині помирає чоловік, дружині, напевне, я не пам'ятаю, на який час приходять всі родичі до неї додому і не дозволяють робити нічого. Вони готують, вони прибирають, вони прасують, вони займаються всіми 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 домашніми справами. Там Якийсь певний не день і не два, це довгий період. І знаєте чому, як вони трактують? Це не тому, що вона погана, це тому, що їй зараз погано. Це не тому, що вона зараз стала поганою, була доброю, хорошою і стала погана. Це тому, що просто їй зараз погана і їй потрібна допомога. І дивіться, що каже Давід в цьому псалмі далі. П'ятий вірш. Йдемо по порядку. Господь випробовує праведного, а безбожного і того, хто любить насилля, ненавидить Його душа. Кого випробовує Господь? Праведно. Де характеристика поганої людини? Чому це прийшло в твоє життя? Тому що ти щось не зробив? Чому це прийшло в твоє життя? Тому що ти чогось не заслуговуєш в очах Божих. Послухайте, іноді відчуття провини може наложитись на той біль, який ми відчуваємо через те, що відбулося в нашому житті, і поглибити його в рази. З моїми дітьми то і то, тому що я не такий батько. В моєму служінні то і то, тому що я поганий. Дивіться, яку характеристику, повертаємось до історії Йова, дивіться, яку характеристику дає Йову сам Бог. Перший розділ Йова, восьмий вірш. Тоді Господь запитав Сатану, чи ти звернув увагу на мого слугу Йова? Адже немає на землі рівного йому чоловіка. Він бездоганний, справедливий, богобійний і уникає всякого, всякого зла. Що з цих характеристик заслуговувало покарання? Що з цих характеристик в житті Йова заслуговувало покарання? Послухайте, іноді випробування це просто частина шляху, яку ми йдемо. Це не покарання за якісь провини. Я не кажу про гріх, я не кажу про ці речі, які, які є свідомими, про які ми точно знаємо. Я кажу, що коли приходить випробування, людина просто може з'їсти себе цим відчуттям провини. Я такий, це відбувається, тому що я поганий. І дуже часто, знаєте, це відчуття провини, воно абсолютно спотворює уявлення, наше уявлення про світ, про Бога. Бог недобрий до мене, Бог так е, зробив, тому що я не заслужив Це перед Ним, тому що я погано те і те робив, і те й робив. Знаєте, ви пам'ятаєте, коли Ісус проходив спокуси? В пустелі після того, як він був, постився і написано взалкал, коли йому стало дуже важко, взалкал, це дуже важко, це прям пік страждань. Що, що намагався нав'язати йому диявол? Він казав: якщо ти син Божий, якщо ти син Божий. Він намагався сказати йому, що Бог дивиться на тебе тепер по-іншому. Ти страждаєш, тому що Бог тепер дивиться на тебе по-іншому. Але я хочу сьогодні сказати, і щоб ми просто це усвідомили, коли ти страждаєш, Бог ще більше тебе любить. Коли ти страждаєш, Він хоче бути ще ближчим до тебе. Коли ми страждаємо, це не значить, що Бог нас розлюбив або ми стаємо менш цінними в його очах. Наші страждання додають нам цінності в очах Божих. Він ще більше любить нас, він ще більше переживає за нас. Він ще більше страждає разом з нами. І знаєте, як в історії про Йова не згадати про його вірних друзів. Коли я кажу вірних, вони насправді були вірними. Вони були дуже. От я зараз прочитаю, дивіться, як вони вчинили, коли почули про його страждання. Прочу другий розділ Йова, 11-13 вірш. Почувши про нещастя, яке спіткало Йова, троє його друзів, Єліфас і Стемана. Білати шукав і цофари з і кожен зі своєю місцевістю домовились піти разом, аби висловити йому співчуття і потішити його. Коли вони здалеку побачили його, то не впізнали. Вони почали голосно плакати. Кожен роздер на собі одежу і підкидав над головою Пороха аж до неба, не проводивши до нього жодного слова, вони сім днів, сім ночей просто сиділи поряд з ним. На землі, оскільки бачили, яким непомірним великим був його біль. Вчинок справжніх друзів, як тільки почули, що йову дуже погано, вони з різних міст зібрались, домовились і просто пішли, пішли до свого друга. Просто пішли підтримати його, тому що йому зараз дуже важко. І іноді знаєте, наші просто такі мовчазні дії. Вони набагато більше роблять в житті людей, чим якісь громкі слова. Вучні. Іноді просто мовчазна підтримка, мовчазна дія зібратися і піти побути разом. Вона робить набагато більше. Але знаєте, вони мовчали мовчали, і, як завжди, ж треба ж прокоментувати. Або я, я завжди кажу, знаєте, що стримайте себе від двох речей: всюди вставляти місця із писання і рецепти з народної медицини. Або то, або то, якщо то і то не працює, то все, це вже, все, це вже з тобою щось не то. Знаєте, іноді просто потрібно помовчати з людиною, побути з нею поряд, взяти її за руку. Можливо, людина реагує на вас. В певний момент, не так, як вона реагувала до цього. Можливо, вона вас не обіймає, можливо, вона вам не посміхається. Можливо, в якийсь момент вона буде трохи грубішою з вами. Знову повторюю: це не тому, що вона погана, це тому, що їй зараз погано. Вона висловлює почуття, які є в її, у неї всередині. І нам важливо в цей момент. Виказати людині таке прийняття, послухайте, прийняти її такою, як вона є. У мене на цьому тижні сталася така подія. Знаєте, у мене є там робота в іншому місті, і я їхав зранку, рано вранці в те місто для того, щоб там подивитись роботу, яку робітники роблять. І Подзвонив один з людей, який у мене робить, і каже, мені потрібно терміново виїжджати в Київ. У мене померла мама. І я буквально був вже там за декілька метрів від тієї будівлі, де вони працювали, я під'їхав, це було рано вранці. І знаєте, ну от що тут скажеш? Місце і списання якесь, яке буде доречно до цього. Людина, він каже: Я в цьому, я в іншому місці, я не був з нею поряд, вона померла сьогодні вночі. Що мені йому сказати? Знаєте, що я зробив? Я зробив просто три речі: я підтримав його матеріально, так як міг на той час. Я помолився за нього і сказав йому: ти можеш бути вихідний стільки, скільки тобі потрібно. Оскільки потрібно, ти можеш. Бути вихідний, ти можеш відпочивати. Пройшло буквально півтора дня, знаєте, він подзвонив, каже: я вертаюсь на роботу, мені так буде легше, щоб не залишатись в цих, в цих почуттях, в цих думках. І знаєте, я зрозумів черговий раз. Іноді проста підтримка, без оцінки почуттів людини, без оцінки, чому це сталося, як могло бути по-іншому. Ми ж знаємо всі відповіді на всі запитання одразу. Ми знаємо всі місця писання одразу. Це добре, але буває настільки невчасно, що це ще більше поранить людину. Тому нам дуже важливо в цей момент просто прийняти людину. І третє, про що я хочу сказати: тримай орієнтир або допоможи тримати цей орієнтир людині, якій ти служиш. Ще одною, одною з наслідків якоїсь кризи, або як зараз дуже часто згадується слово, травми, потрясіння. Людина це може відбутися як на фізичному, так і на емоційному стані. Людина просто втрачає орієнтир. Людина може в певний момент забути де вона живе. Її просто потрібно провести додому. Людина може забути на певний момент. Є такі випадки важкі, коли людина може просто забути, як її звати. І це може бути на дуже короткий час, але це може статися. Це такі наслідки якихось глибоких потрясінь. І знаєте, у в... В людини може абсолютно повністю змінитись. Уява про світ, уява про суспільство, в якому воно живе. Тому що я думаю, що ви дуже часто чули від людей, що ніхто тебе не розуміє, коли ти це переживаєш, ніхто не може розділити. І дуже часто навіть у людей змінюється уява про Бога. Люди не розуміють, чому це сталося, це відчуття несправедливості по відношенню до мене. Чому ти сталася саме зі мною, саме зараз? Чому я це відчуваю? І знаєте, нам дуже важливо в цей момент люди можуть шукати, знаєте, це привіт, я називаю привіт від праця Адама, шукати винуватих в, своїх, в своєму якомусь горі, або в своїх якісь втратах, або в якихось подіях. Шукати винуватих. Винуватий той. той, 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 той. І цей список може бути дуже, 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 е дуже великий. Знаєте, немає теологічно вірного запитання, чому це відбувається з людиною. От я шукав, немає е такої якоїсь Одної відповіді для всіх, щоб ми сказали, це відбувається з тобою, тому, і тому, і тому, і оце пояснює так, так і так. Але дивіться, чим завершує цей псалом Давид, шостий, сьомий вірш, останні вірші цього псалому. Він спустить дощем безбожних горюче вугілля, огонь і сірку, і вітер гарячий це часка їхньої чаші. Бо Господь справедливий, кохає Він правду, праведних бачить Його обличчя. Знаєте, єдине, чим я втішаюсь, втішаюсь, можна, клавішник вже проходить, єдине, чим я втішаюсь, знаєте, коли щось відбувається несправедливе по відношенню до мене або несправедливі події, як мені здається. Або чим я можу, навіть вчора, знаєте, я спілкувався з одною людиною, і людина каже, що мені зараз дуже важко сприймати взагалі проповіді. Мені дуже важко, коли мені говорять щось про Бога. Мене десь щось змінилось, десь щось надламалось всередині мене. І знаєте, я, у мене немає теологічної, вірної відповіді, от щоб я дав їй, і людина заспокоїлась. Я втішаюсь тільки одним, що на небесах точно буде справедливість, Бог витре всяку связу. Знаєте, я не знаю, чому почалась війна. Я не знаю, чому гинуть люди. Коли в 22-му році загинув брат з моєї церкви, він був дуже близький для мене. Просто як людина, як брат. Це був. Перший, хто загинув в нашій церкві? Коли я прийшов до його мами, я не знав, що їй сказати. Ну, у мене не було слів сказати, ви знаєте, тому і тому. Я просто обійняв її. Просто був поряд. Знаєте, в чим я втішаюсь? Я знаю, що настане день в нашій країні настане мир. Настане день, і звершиться суд над ворогами. Я знаю, що настане день, коли ми всі придемо до храму і будемо славити Бога за перемогу, яку він дарував нашій країні. Дивіться, як завершується книга Йова. Отже, Господь повернув добробут Йова, коли він помолився за своїх друзів. Господь примножив усе, що було в Йова вдвічі. Тоді прийшли до нього всі брати, всі його сестри, а також усі, котрі знали його раніше, таким, як він був до цього, і бенкетували з ним разом у його домі. Вони висловлювали висловлювали йому своє співчуття. Потішили його з приводу всіх тих нещастя, які Господь на нього допустив. І кожен дав йому по одній кисіті, по одній золотій обручці, Господь же поблагословив останні роки Йова більше, ніж його попередні роки. Коли ми дивимось в небеса, ми не втратимо надії. Ось чому Давид каже, Господь в своєму храмі. Господь на небесах, і він бачить всіх. Нам треба дивитись в небеса. Моменти випробувань. Нам треба дивитись в небеса. Давайте ми зараз піднімемось. Знаєте, я хотів би, щоб ми зараз помилились за людей, яким особливо зараз важко. Можливо, вам, у вас на серці такий тягар. Ви ледве-ледве прийшли сюди. Можна побачити вашу руку? Не соромтесь. Знаєте, ті, хто стоять, я просто попрошу вас, покладіть руку або якщо це близька до вас людина, просто обійміть, обійміть цю людину. Так важливо відчувати, що хтось є поряд. Давайте ми просто помолимось до Бога, попросимо Його втіхи. Попросимо Його милості для нас. Господь ми дуже дякуємо тобі за те, що ти Бог, який вірний, який є втіхою для всіх, хто страждає. Ти Бог, який завжди дивишся зі своїх небес на всі страждання, і Бог, який втішаєш розбиті серця. Я просто молю і прошу тебе сьогодні. Господь, прийди, Боже, на це місце і втіш всі поранені серця, які сьогодні, Боже, страждають або надломлені через якісь події, Боже. Благословляю в ім'я Ісуса Христа, всіх людей, які зараз, Боже, розбиті серцем, Господи, Твоїм духом доторкнись і просто дай неймовірну втіху. Благословляю сьогодні всіх молитовників. Щоб наші вуста були сповнені слів втіхи, Боже, та надії. Благословляю, щоб серця наші були розширені для людей, які зараз страждають. Благословляю, Боже, цей час кожну людину в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте ми прославимо Бога. Дякую, що подивились це відео. Диявол кидає мільярди доларів, тисячі, мільйони людей працюють на нечистоту, на гріх, на беззаконня. Поставивши лайк, підписавшись на цей канал, поділившись з друзями, ми зможемо розповсюдити віру, доброту, любов і царство Боже. Дякую вам, благословляю вас.